Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про теми сьогоднішнього випуску. Мітинг за безпеку відбувся на Соборній площі. 40 нацгвардійців присягнули на вірність українському народу. На виставці «Щастя немає породи» миколаївці взяли до себе 6 собак. Під гаслом «Ми за безпечне місто» на площі Соборній зібралось понад півсотні містян. Виступали за ухвалення програми Центру захисту тварин щодо поводження з безпритульними собаками. Марина Дячук прийшла на мітинг із собаками Джеком та Оскаром. Дівчина каже, дуже любить тварин. Сюди прийшла, аби зробити для них рідне місто безпечнішим. Я переживаю дуже за них. У нас був неприємний інцидент, коли мого старшого синочка дуже травмували собаки, його ледве зібрали докупи, він ледь не помер. Це було горе, і, до речі, це горе кожен день, тому що він інвалід, він не має змоги бігати так, як раніше, веселитися, він відчуває біль, постійний біль. Я дійсно хочу безпеки. Я дуже хочу безпеки, тому що у Києві я можу робити все, що завгодно. Я можу кататися на велосипеді з цією собакою. Я можу гуляти з цією собакою і не боятися, що на нас знов буде напад. Дійсно хочеться європейського ставлення до тварин і до людей, які живуть у місті. Тому я тут. Інший учасник мітингу – Станіслав Мороков. Кілька років тому на чоловіка у центрі міста напали собаки. Просто-напросто підбігає досить велика стая, я не знаю, 15, напевно, може більше осіб. Просто починає кидатись. Я починаю від них, знімаю рюкзак, бо в мене рюкзак завжди. Я починаю оборонятися, але одна ззаду кусає і досить гарно прихватує. Ну і все, і потім вони розбіглися, все. Я оборонявся і, це нікуди від цього не дінешся. А що для дітей? Ви собі уявляєте, що на дитину, от у мене малий хлопчик, і що буде, якщо на нього буде кидатись стая з 10, з 15, з 20 собак? Що буде? Вони порвуть його просто. На акцію люди вийшли із промовами та саморобними плакатами. Серед вимог – прийняття програми Центру захисту тварин. Це єдина програма, яка не передбачає залишення домашніх тварин напризволяще на вулиці. Ну і, в принципі, по бюджету вона також сама бюджетна. Тому, в принципі, однією з основних наших вимог є винесення саме цієї програми на сесію міськради і щоб її прийняли. І друга вимога – це на сьогоднішній день на комунальному підприємстві працює, в принципі, з того, що був, це, мабуть, найадекватніший директор. І ми хочемо, щоб Олександр Сенкевич продовжив йому контракт. Вимоги оформили у листі-зверненні до Миколаївського міського голови Олександра Сінкевича. До документа прикріпили 75 підписів, зібраних під час мітингу. На акцію прийшов і директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський. Чоловік каже, підприємству не вистачає фінансування і підтримки міської ради. Підприємство з нового року з вірогідністю 95% зупиниться. На сьогодні у нас практично фінансування залишилось тільки на зарплатню і запас корму максимум на місяць. З 1 січня, проаналізувавши за останній тиждень всю інформацію, виходить, що за бюджетним кодексом, навіть якщо буде прийнята якась програма цього року, то 3 місяці після нового року ні бюджет не має права фінансувати підприємство, ні ми не можемо сплачувати зарплатню. Ми готуємось до того, аби повністю зупиняти підприємство. За даними поліції, на захід прийшло понад 50 містян. Вікторія Чернявська, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Вчора завершилась реєстрація 16 регіональних органів Держмитслужби. Відтепер вони замінять 26 старих установ. Інформацію про це опублікували на офіційному сайті нової митниці. Така реорганізація спрямована на оптимізацію роботи митних установ. Вже призначені виконуючі обов'язків керівників митниць. Вони працюють над створенням кошторису, структури, штатного розпису. Наступним етапом планується переведення співробітників у нові територіальні органи. Як тільки буде переведено більше ніж 30% працівників, нові митниці розпочнуть свою діяльність.
У рамках реорганізації митної служби Миколаївська і Херсонська митниці об'єднані в одну Чорноморську з центром в Херсоні. Виконуючим обов'язки керівника Чорноморської митниці призначено Олександра Шуцького з Сум. Нагадаємо, 2 жовтня 2019 року Кабінет міністрів України постановив реорганізувати деякі територіальні органи Державної фіскальної служби шляхом їх приєднання до відповідних територіальних органів Державної митної служби. 20 строковиків та 20 контрактників долучились до лав Національної гвардії України. Присягу складали у Миколаївському парку «Народний сад». Анастасія Гнатюк – одна з 6 жінок, які сьогодні вступили до лав Національної гвардії України. Служитиме за контрактом. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Служу українському народові. Анастасія Гнатюк каже, у Національній гвардії вона виконуватиме роль кухаря. Спочатку це було дуже різке рішення, так, бо чула розмови родичів, які родичі служать у нас в армії, і вирішила сама піти захищати так нашу країну. Перед присягою ми в частині тренувалися, виконували вправи для того, щоб підготувати себе ближче до цього діла. Ольга Золотухіна – бабуся Анастасії. Жінка говорить, родина позитивно відреагувала відносно бажання онуки служити в лавах Нацгвардії. Ми так подумали, як вона закінчила училище, вона то там працювала, трудової не давали. Ну, ми якось сім'ю всі вирішили, щоб вона пішла в воїнську часть працювати поваром. Вона согласилася. У мене 2 сина служать, один 79-ї, другий в Очакові, десантний. Ну, так у нас, як то кажуть, сім'я вся воєнослужащі. 29-річний Микола Станіславський також сьогодні склав присягу. Чоловік підписав контракт на 3 роки. Ділиться очікуваннями від майбутньої служби. Родину захищати. Батьківщину захищати, патріотизм. Наші всі воюють, і я вирішив піти, хоч якось допомогти. Чекаю підвищення по службі. Хочу поїхати вчитися. Звання, якісь посади. Найближчим часом хочу поїхати відучитися на сержанта. Строковик Олексій Надєшко раніше був моряком. Військовослужбовець розповів, що відчув, коли одягнув форму нацгвардійця. І що мужественніше став? Я став більш мужнім. Одягнув форму, нашивки, емблеми. Я став певніше себе почувати. Начальник відділення по роботі з особовим складом військової частини 3039 Національної гвардії України майор Сергій Кирічок каже, ці військовослужбовці служитимуть у патрульному підрозділі та стрілецькому батальйоні, займатимуться конвоюванням та екстрадицією підсудних. Пояснив, чому складання присяги відбулося у парку «Народний сад». Хотілося щось неординарне. В ті рази ми робили це на Соборній площі, на цю присягу ми зробили тут. Тобто кожну присягу ми робимо в різних місцях, і я думаю, це популяризовуємо службу Національної гвардії України. Олександр Гресь, Василь Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв. Одна браконьєрська ліскова сітка на Миколаївщині на річці Південний Буг відбувся рейд рибоохоронного патруля. Геннадій Мерков – рибалка зі стажем. Він має дозвіл на вилов риби. Працівники рибоохоронного патруля перевіряють маркувальні бірки сіток. А продиктувати можете? 3050-358. 3050-358, так? Є така. Геннадій Мерков каже, іноді забирав риболовні сіті зіпсованими. У мене, по крайній мірі, цьому году не було, той год було. В цьому году тільки порізали сітку тут. Людям не нравиться. Що ставиш? Рибоохоронний патруль також перевірив Валерія Васильєва. Чоловік під час риболовлі спіймав щуку. Рибалка каже, браконьєрів зараз стало менше. Слава Богу, вже то б не було пройти, а зараз. А зараз більш-менш, так? Так, ходить, я в цьому году це пару штук, що я був попав у сітки і всі. Добре, чи риби немає, чи не сиплять, не знаю. Моя ночі знімає. Це як взагалі у вас рибалка любительська проходить? Ну, тут як коли. Як коли, так? Да? Ну, риби більше стало, менше.
Ну, по щуки я б не сказав би, що більше. Так, і карася, і тарані теж мало. Старший державний інспектор Держагентства рибного господарства Миколаївської області Валерій Тусевич біля села Ковалівка травм знайшов браконьєрське знаряддя для рибальства. Здобичі відпустили у річку. Під час проведення рибоохоронного рейду було виявлено сітки ліскові. Без бірок, без нічого, то єсте не промислові сітки, а браконьєрські. По закінченню рейда буде складений акт безхоза і сітки будуть здані на склад. У зимовий період любительський лов риби дозволяється зимовими вудками із мормушкою блешнею вертикального блешніння з гачком не більше номеру 10, наживною і живцевою снастями. Загальна кількість гачків на водоймах загального користування не має перевищувати 5 на рибалку. На водоймах, де впроваджено платне рибальство, не більше 10 на людину. Олександр Гресь, Василь Фільмон, новини на Суспільному, Миколаїв. Шість собак знайшли сьогодні своїх нових господарів. У Миколаєві відбулась виставка «Щастя немає породи». Анатолій Сидоренко став господарем собаки на ім'я Манюня. Чоловік каже, планує здивувати близьких. Я тільки приїхав, тільки підійшов і зразу на неї попав, влюбився зразу. Подивіться, які в неї очі. Ну, собака, собака, чоловік може придати, як то кажуть. Собака ніколи не передає. Перед тим, як Манюня відправиться до своєї нової домівки, їй вводять чіп, за допомогою якого господар зможе відслідкувати місце перебування собак. Номер чіпу вклеюють у паспорт тварини. Тепер ми сканером перевіряємо. Ось цей номер вказує на те, що животне дійсно відповідає тому, що буде в паспорті. Світлана Карамян обрала для себе Маліну. Собаці один рік. Жінка розповідає про Маліну. Нам сказали, що її взяли з якогось підприємства, стерилізували, ввели чіп та зробили їй щеплення. Це вся інформація, яку ми знаємо. Нам потрібен друг, охоронець, член сім'ї. Тому ми вирішили її взяти для себе. Тетяна Фан – волонтерка. На захід прийшла з собакою Кешою. Каже, собаку знайшла на узбережжі Чорного моря. Вона дуже любить гратися, бігати, дуже емоціональна собака. Ми його стерилізували, привили, він привит усіма прививками, які потрібні, і шукає дом. Голова зоозахисної громадської організації «Фенікс» Олена Бардан є організаторкою виставки «Щастя немає породи». Жінка говорить, собаки на цьому заході раніше були безпритульними. Усі вони стерилізовані, вакциновані та чіповані. Кожен господар нестиме відповідальність за собаку, яку обере. Ми хочемо довести той факт, що взагалі не потрібна порода і взагалі немає різниці, чи породиста тваринка, чи ні. Адже кохання не можна придбати, його можна просто мати у серці. Ці всі тваринки соціалізовані, вони вже пройшли курс адаптації у своїх кураторів. Це люди, які відповідають за цю тваринку. І всі вони, як ви бачите, по поведінці налаштовані на життя у сім'ї. На виставці представили 16 безпородних собак. Серед них шестеро собак знайшли собі нового господаря. Олександр Грись, Василь Фільмон, новини на Суспільному, Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Гарних вам вихідних і до наступної зустрічі.